Добре з Господом. Як добре жити з Господом. Цього не зрозумієш просто так. Це треба пережити серцем і розумом, в молитві, на колінах, у сльозах. Як добре з Господом. Не тільки коли добре, не лише тоді, коли благословіння є, але й тоді, коли не перший раз, а вкотре життя безжалісно, без перестанку б'є. Тоді, Господь, єдина є відрада, коли за хмарами не видно вже мети, коли втрачаю друга, коли зрада, аби, мій Боже, був у мене Ти, аби лиш Ти, Господь, мій залишився, з Тобою я усе переживу, і я б не впала, якби світ весь похитнувся, тому що я живу, Тобою лиш живу. Я все переживу, і біль, і розлуку, і зраду, і страждання, і плітки, коли до найдорожчого протягнуть руку, аби у мене залишився Ти. Це не прості слова і вислови крилаті, це все моє життя, моє єство. Лиш Господом одним у світі я багата, Він пастир мій, цілюще джерело. Ви думаєте, мені добре з Богом, тоді лиш як Господь мені дає, коли Він йде зі мною крок за кроком, зціляє, милує, благословіння л'є. Господь мені часто дорікає і б'є мене, як батько добрий б'є. Не тільки, як дитя мале плекає, але веде мене, долинами плачу веде. Господь тоді стає ще більш дорожчим, ріднішим, ближчим над усе, коли із ним іду на хрест Голговський, коли долинами він на руках носе. Коли він б'є і рани сам лікує, коли своєю волею вершить усе, коли він плавить, чистить і шліфує, коли прощає і піднімає до небес. Добре з Господом, як добре жити з Господом. З його джерел душа живі потоки п'є. Багато є божків під неба простором, але з таким, як мій Бог, добре жити є.